11 гуморесок Павла Глазового, гарний настрій та творчий підхід. Студентський театр покоління Миколаївського муніципального академічного коледжу виступив перед працівниками і відвідувачами обласної універсальної наукової бібліотеки. Протягом місяця 2-3 рази на тиждень артисти виступають з цією програмою перед різними аудиторіями. У бібліотеці вперше. І для її працівників та друзів це подія. На жаль, це не часто відбувається, але це велике щастя, що саме сьогодні, в Міжнародний олімпійський день, пані Марина Васильєва зі своєю творчою трупою завітала до нашого закладу і подарувала настрій усім співробітникам, усім, хто залишився з бібліотекою, з керівництвом. Викладачка сценічних дисциплін коледжу Марина Васильєва каже, що практика виступів дуже важлива для акторів. Кільком студентам, які не виїхали з Миколаєва, вона запропонувала участь у такому проєкті. І це старша підгрупа, тобто у нас є підгрупа, де студенти віку 30+. Це дорослі люди, які відповідають за свої вчинки. І які, що головне, розуміють, що у цей непростий час ми маємо допомагати людям. Що можуть актори, окрім того, щоб бути звичайними волонтерами, вони ще можуть виступати, тобто дарувати людям радість, дарувати розраду у такий складний час, піднімати бойовий дух наших бійців, підтримувати наших переселенців, які на цей день знаходяться у Миколаєві і дуже-дуже страждають. Цього року виповнюється 100 років з дня народження нашого земляка Павла Глазового. І сьогодні, в умовах війни, твори Павла Прокоповича допомагають хоча б ненадовго повернутися до гарного настрою та почуттів мирного часу. Ми маємо можливість відволікти людей різного віку, різного достатку і різних людей, хто приїхав, хто переселенець, також військових, відволікти від війни, щоб люди хоч трішки забули у війні, щоб люди хоч якось звеселилися. Бо творчість Павла Глазового, вона така світла, вона така добра, вона така щира, вона така, знаєте, від народу. І ми бачимо, як люди виходять усміхнені, як вони дякують. Як вони плачуть, обіймають нас і дякують за те, що ми є, за те, що ми для них працюємо, нічого не бажаємо від них, окрім доброго настрою, посмішок і віру в те, що дуже скоро буде перемога. Ми розуміємо, що наша місія сьогодні, вона дуже важлива, не менш важлива, ніж інші місії. Федір Бондар, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.